Сьогодні ми поговоримо про один з проєктів, який ми недавно робили на логіці. Я розкажу про те, як еволюціонувала архітектура цього проєкту. Потім я покажу, яким чином це корелюється з сучасними, скажімо, там, трендами в архітектурі дейта. І розкажу, яким чином ми доводили кластер до такого значно кращого, як ми це все деплоїли і яким чином доводили це до такого цікавішого, більш живого стану. Ну і потім якісь підсумки зроблю. Проєкт. Проєкт нас був цікавий. Цікавий тим, що він був, по-перше, це портфоліо-дрівен проєкт, тобто це R&D, внутрішнє для логіки, для набуття компетенції в певних технологіях. Тобто частково він був technology-driven, тобто ми хотіли отримати нові знання. Частково нам важливо було отримати новий experience. Так само в нас ще з тим склалося, що в нас з'явився новий офіс, нова команда. І ця команда потребувала того, щоб влитися в компанію, в процеси, ну і врівняти якимось чином, скажімо так, рівень девелоперів, щоб всі були плюс-мінус на одному файному рівні. Проєкт був досить простий з бізнес-точки зору. Голосувалка. От, тобто є якесь онлайн-голосування, скажімо, якийсь там менеджер каже, я хочу зробити Євробачення. І пхає його на телевізор. От, дивиться користувач телевізора Євробачення і бачить, ой, треба проголосувати. Бере свій телефон, голосує, це все попадає в систему. Менеджер потім, користувач бачить результати, перше, друге, третє місце, там топ-5, все класно. Менеджер бачить ці результати, плюс він може бачити, наприклад, ще якусь додаткову інформацію, наприклад, там, скільки там користувачів голосувало зі Львова, скільки користувачів користувалося айфонами, андроїдами, ну і так далі. Так само є адмін, який адмініструє цю всю систему. Про це я розказувати нічого не буду, тому що це досить стандартна річ. От. Ну, тут я описав, та, тобто юзер голосує, юзер хоче подивитися результати, менеджер хоче подивитися результати, хоче подивитися репорти, і адмін може контролює систему. Серед результати це все всім зрозуміло, оті там чарівні стовпчики, хто перший, другий, третій. Серед репортів то, що ми використовували, були такі найпростіші, як я сказав, репорти по девайсах. Так само був репорт по тому, по активності голосування там протягом часу. Тобто голосування у нас було було голосування, воно мало якийсь там початковий і кінцевий час, і протягом цього часу користувачі могли за нього голосувати. От. Цілі проєкту були, це мало бути SaaS solution, мав бути великий throughput, мало бути scalability, і мало бути таке, що оскільки це фактично інтерактивна система, то досить мала затримка по обробці тих всіх даних, тобто low latency. Так. Це я вже сказав, тобто основні ключові речі, як кампанія по голосуванню, є юзер. Тобто, ну, є vote юзера. Як ми це робили? Ми робили це еволюційно. Почали ми дуже просто. Ну, як всі починають. Взяли от MariaDB, взяли Java 8, Spring Boot, Spring Data і сказали, що у нас приходять голоси, виходять якісь результати. От. Якщо питання, то, в принципі, по ходу задавайте. От. Поклали ми це все на якийсь бокс, на один девелопмент, все задіплоїли, появився ще Angular для фронтенда. Ну, все просто, якось воно працює. Але, ну, треба з тим щось зробити цікаве. Ми вирішили провести бенчмарк. Яким чином ця система, ну, взагалі поводиться. За бенчмарк взяли, скажімо так, дуже простий кейс, от, основний, коли юзер голосує, і юзер після того хоче подивитися результати голосування. Зупиняємо, тобто ми робимо фактично стрес-тест по наростаючій по кількості одночасних юзерів. От, є в нас якийсь датасет, скажімо, що десь від там,
по-різному було, від 10 до 500 тисяч голосів. І ми це все проганяємо через систему, зупиняємо тести, коли система починає нам давати 5% помилок. Ну, скажімо так, в наших термінах це, якщо юзер голосував, отримував відповідь HTTP-200, ну, він отримує не HTTP-200, а якийсь інший респонс-код. Так само цю тулу ми ранили з локальної машини на, скажімо, сервак, задеплоєний в клауді. Використовували для того ми Getlink. Думаю, це останнім часом така досить популярна туза. Може створити колосальний лот за рахунок того, що вона написана на скалі АЦІ, відповідно, вона під собою має реактивну платформу. Зручно на ній писати тести, скажімо, це десь згрубша досить приблизно то, що наш тест написаний. Ми беремо, голосуємо, дивимося результати. От. В результаті можна отримати якісь такі красиві графіки, які потім, ну, крім того, що отримуються табличні дані, ще якісь такі красиві графіки, які можна використовувати потім. От. Зробили ми нашу ту систему, забенчмаркали. Бенчмарк получився якийсь от такий. Тобто перший раз у нас вийшло от такий. Тобто по цій осі в нас кількість одночасних користувачів, по вертикальній осі в нас request per second, тобто максимальна пропускна здатність, яку витримувала ця система. Спочатку у нас от більше 6 тисяч голосів взагалі, 6 тисяч користувачів одночасних не получалося. Внаслідок того, що була така сира схема бази даних, потім ми її дещо оптимізували, повикидали зайві джойни, передумали, ну і вийшло, що можна розтягнути систему до 12 тисяч голосів, одночасних користувачів. Це одна нода? Так, це на одній ноді. Це отак, як я намалював, воно... Зараз я собі окуляри вдіну, мені так зручніше буде. На одній ноді все задіплоєно, все біжить на одній ноді. От. Одна нота в AWS чи як? Ні, це в нашому дата-центрі, там якийсь один віртуальний сервачок. От. Ну, вроді так, цікаво, але максимум там 300 реквестів в секунду, це не дуже серйозно по теперішніх мірках. Треба з тим щось робити. Там Тарас згадував, що я з дітьми бавлюся. Та, я з дітьми дуже часто, коли мені треба позбирати іграшки, ми бавимося в паттерн черга. Я складаю іграшки на коврик, а вони з коврика їх розсортовують по коробках. От. Ну, тут можна використати так само подібний паттерн черга. Ну, це стандартний підхід, коли треба так розгрузити дещо систему. Ну, ми використали для черги Кафку. От. Про Кафку є дуже добра презентація від Колі Алімінкова з GE-конфа цьогорічного. От. Ну, можу сказати, що це просто publisher-subscriber, який є distributed, scalable, швидкий, durable. З цікавих речей, що це є кістяк LinkedIn, тобто вся система LinkedIn побудована через всі дані проходять через Кафку. Ось. І, ну, відносно стандартного паблішер-сабскрайбера можна перепрогравати меседжі. Ну, це з такого ключового. Добавили ми це ось так просто. Тобто, скажімо так, до нас приходить голос, він кладеться в чергу, потім з черги витягається і обробляється все так само. Тобто, нічого кардинального, можна сказати, не помінялося, але на бенчмарку в нас, ну, майже більше, ніж в півтора рази продуктивність зросла. Як лейтенсі зросла? А лейтенсі ми не міряли. От, тобто на тому етапі ми цього ще не робили. От, тобто, це дуже добре запитання і, в принципі, в планах воно поміряти є. Тобто, якщо на такому простому прикладі це ще не так критично, то про те, що буду говорити потім, це буде більш важливо. Далі, ну, це так само, ну, вже краще в півтора рази, краще, але все-таки можна ще швидше. Що можна зробити ще? Можна попробувати дані роздавати не з бази, яка працює з диском, а взяти, покласти їх в пам'ять. Ну, ми поклали їх в Redis. От. Redis – це такий, як там називають, in-memory data structure store, який дуже добре тримає в собі там сети, мапи. Серед них є дуже цікавий такий Hyperlog Log, який ніби емуляція, приблизна емуляція сета.
Тобто ми туди складаємо дані, він не зростає, та як сет, тобто для Redis, наприклад, один цей Hyperlog Lock, він займає порядку 12 кілобайт, і по ньому можна отримувати, скажімо, кількість елементів в тому сеті з похибкою плюс 0,81% і за постійний час. Ну, я сподіваюся, всім зрозуміло, що я сказав. От. Так само розглядали Redis через те, що потенційно ми думали використати звідти лідерборд фічу. От. Ну, зробили ми фактично ось так. Тобто в нас спочатку після Kafka ми поставили фактично два консюмера. Один йде, як і раніше, другий став in-memory. Тобто в нас є in-memory обробка, store з певною обробкою. І тут так само є persistent store з обробкою чи за допомогою бази даних і квирів. То воно якось паралельно працювало, незалежно від навіть? Так. А тобто, там Spring Data не використовували для Redis? Для Redis не використовували. От. Реально тут ми рахували репорти, тобто значення з Redis, теоретично можна було би рахувати звідси. В принципі, ну, на даному етапі в нас появилася вже певна така можливість варіювати, що, наприклад, по цьому леєру ми можемо мати одні обрахунки, по цьому інші. Тобто по цьому обрахунки можуть бути, скажімо, там, швидкі, а по цьому можуть бути якісь тривалі або такі, які тут не можна обрахувати в силу там, обмеженості Redis. За рахунок чого Kafka підняла перформанс? За рахунок того, що в нас вийшла асинхронна система, і вона фактично розгрузила отут вхід. Тобто основним... Коли була MariaDB? MariaDB – це транзакційна штука. І відповідно вона не може одночасно писати, читати. Їй з цим важко. Тобто як там було в неї там 300 рік... На бач-процесинг перейшли. Так, ну фактично перейшли на бач-процесинг. От, тобто для MariaDB виходить там 300 реквестів в секунду. Це фактично потолок. Вище ми не змогли отримати. Ну, хоча ми за ціль це не дуже ставили. От. Якщо зачепили тему MariaDB, то, наприклад, не робило порівняння MariaDB і MySpring? Ні. Ну, тобто в нас було таке, я думаю, що це цікаве порівняння. У нас MariaDB отак прийшла, ну, ми ніколи нею не користувалися, давайте попробуємо. От. Знову побенчмаркали. Получилося ще краще. От. Але тут вже перформанс такий цікавіший, ще десь більше, ніж півтора рази. Але тут стала наступна задачка. В нас репорти є прості, але, можливо, нам треба було би щось цікавіше. Відповідно, давайте розширимо систему так, щоб можна було ускладнювати обрахунки, не ускладнюючи системи. І ми додали Spark. Spark в нас виступав після того обрахунку, як там, енджином для обрахунку всіх репортів, тобто якоїсь аналітики, можна вже розширювати це спокійно. Є файна презентація, до речі, від Тараса про сам Spark. Кому цікаво, може подивитися відео на Морнінгівському сайті. Получилося це в нас ось так. Тобто в нас, знову ж таки, лишався той самий леєр. А, тут ще лишився леєр, який відповідає за оті in-memory обрахунки, лишився цей persistent леєр, в якому ми вже рахували наші репорти не за допомогою квирів, а фактично загружаючи дані в Spark і обраховуючи там, і потім складаючи їх знов в Redis. Тут ще ми використали такий цікавий момент, що пам'ятаємо, що компанія в нас має чіткий початок, і компанія має чітке закінчення. От, і відповідно, ми зробили так, що всі компанії, які зараз живі, вони проходять тільки по цьому леєру, фактично обрахунки по них. Як тільки компанія закінчилась, тут є от Quartz, він перевіряє, що ця компанія закінчилась, для неї обраховуються всі репорти через Spark і складаються знову ж таки в Redis. Що нам це дало? Тут, наприклад, ми можемо робити дуже швидкі обрахунки, скажімо так, без валідації взагалі жодної. Все, що нам сюди прийшло, ми тут підрахували, склали. А потім, скажімо, можна тут вже валідувати, що чи юзер там голосував двічі, чи тричі, чи той юзер мав право в той час голосувати і так далі.
Тобто в кінцевому випадку ми маємо вже якісь дані для юзера інтерактивно, але з часом, коли кампанія як тільки кампанія закінчується, ми маємо точні результати, які вже однозначно валідні. Таке питання, а навіщо вам тут MariaDB? Тобто і за що вона відповідає? Тут якби стільки всього, стільки DB, наші ж. Дивись, в MariaDB в нас складається все, що приходить. Тобто в нас воно проходить через Kafka і сюди складається все, що приходить. Тобто Vault. Тут воно все в Redis, воно виходить агреговано. Тобто в нас є якийсь там, скажімо, мапа, що для такого-то, для такої-то компанії маємо такий-то розподіл голосів, для такої-то компанії такий-то розподіл голосів. Тобто воно вже агреговано, ми голоси порахували. Тут у нас є від якого юзера, які голоси, коли відбулися і так далі. Що це нам дає, наприклад? Тобто тут ми потім, якщо в нас сюди записані всі первинні дані, ми потім можемо поміняти алгоритм на Spark і, в принципі, перерахувати все наново. Тобто ми подумали, що там юзери поміняли дещо там політику голосування, чи там поміняли дещо репорт. І по історичних даних ми можемо прогнати це ще раз і мати знов тут. Чекаючи, не можна було б, наприклад, Spark Streaming використати для LiveWire? Так. Можна було би. Тобто тут спокійно можна використати Spark Streaming. Ми просто еволюційно до того, скажімо так, ще не дійшли. Тобто от ми заімплементували це просто. Реально тут якраз є от якісь інкрементальні обрахунки по тих даних, що є, плюс якісь нові дані, які приходять. Spark Streaming тут якраз дуже добре би підходив. Єдине, що нам поки що, скажімо, якщо скейлити цю систему далі по цьому леєру, то я би так і робив. Виходить так, що черга йде, грубо кажучи, на один леєр, на оцей, де Redis. Ви просто обробляєте дані і зберігаєте те, що вам потрібно. Так. А персистаєте всі дані повністю в Марії, так? Так, повністю в persistent layer. Витягуєте з Марії, потім перевалюєте вже з парком, перевіряєте з Redis переписуєте. Так, саме так. Тобто сюди йдуть тільки якісь, ми тут вичитуємо тільки ті дані, які нам валідні на даний момент. Сюди йдуть всі дані, і ми після того алгоритмом тут обраховуємо це саме так, як нам це актуально на даний момент. Складаємо сюди. В нас це виглядає просто, що ми одну дата-структурку, яка створена цим лайфлеєром, замінюємо тою структуркою, яка порахована Spark. Що ми ще плануємо зробити? Це Володя казав, порахувати лейтенсі системи, тому що як тільки ми додаємо ті всі обрахунки на Spark, тут вже фактично з цієї сторони перформанс є неважливий. Тут вже важливо, наприклад, кладемо ми сюди там 10 тисяч голосів, і цікаво, коли ми отримаємо 10 тисяч голосів на виході. Тут є це важливо, тобто для цього, щоб поміряти, наскільки швидко ми можемо це все пропроцесити правильно, якраз треба рахувати лейтенсі. Ти маєш на увазі під виходом? Інтерактивні дані чи вже кінцевий результат? Тут є і інтерактивні, я сюди включаю в репорти і інтерактивні, і кінцевий результат. Це коли кампанія вже закінчена чи ні? До того, як Spark їх провалідував? Чи після? Дивися, в нас є... Я просто не розумію місце Spark. В той момент він... Починає. Я бачу, що Spark включається тоді, коли кампанія закінчилась. Тобто, тебе цікавить, 10 тисяч голосів прийшло, і можна, скажучи, нижній левел тільки що відкинути. Забудемо. Кампанія не закінчена, він не працює. Верхня частина відображає процес голосування, як швидко набирається. Поки кампанія не закінчена, нижній левел не працює. А нижній левел дає вже якісну характеристику, тобто голосування пізніше. Як Тарас вчора дав дуже гарний приклад, уявіть, що це є вибори України. Оце є бюлетні, оце є ЦВК, а оце є екзітпол. Так, тут цікаво було би дійсно порахувати лейтенсі, плюс порахувати, скажімо, лейтенсі проти об'єму даних, який проходить через систему, тому що це показувало би деякі параметри по скейлебіліті. Те, що зараз ми робимо, в нас, якщо MariaDB, в неї багато все-таки. Не дуже багато даних покладеш, воно не скейлиться сильно. Тобто зараз в роботі йде те, що ми дані складаємо на HDFS, і фактично в такому варіанті ми маємо вже систему, яка може обробляти
ну, дуже багато всього. Ми вже фактично не обмежені, можемо скейлитися як завгодно широко. Тобто, скажімо так, що ми отримали? Ми отримали велику пропускну здатність, ми отримали scalable storage, ми отримали scalable processing, ми отримали то, що цей процесінг може бути дуже легко extensible за допомогою Spark, і ми отримали таку штуку, як low latency reads і updates. Тобто, то, що у нас проходить через live layer, воно відбувається досить швидко. Ну, тобто, хоча ми це, як так, цифрами не міряли, але це явно швидше, ніж проганяти це по іншій стороні. От. І останнім часом є така річ, що це мені щось нагадувало. От, з книжки. От. А це от було, називається Lambda Architecture. От. Ну, Натан Марц з Твіттера намалював її десь так. Тобто дуже подібно. У нас є дані, які приходять в батч-леєр. З батч-леєра ми генеримо в'юшки по батчу, тільки, в які входять тільки ті дані, які нам важливі на даний момент. Вони роздаються з сервінг-леєра. І так само в нас є спід-леєр, який обраховує тільки по валідних на даний момент якихось там даних дуже швидко, так само результати. Тут є, якщо це намалювати, скажімо, куском програми, то це буде отак, що у нас є кверя, і кверя складається з квері по батч-в'юшці і реал-тайм-в'юшці. В той час, коли батч-в'юшка – це є функція, ну, скажімо, батч-обробка всіх даних, які ми маємо в системі взагалі, а реал-тайм-в'юшка – це якась така функція від нових даних, що прийшли, плюс попередніх даних, які ми маємо на тому леєрі. От. Цікава річ тут, ну зараз тоді пройдемося по кожному ще з тих леєрів окремо. Дивіться, можна питання? Так. Redis хаває всі дані per time чи взагалі всі, які є там, наприклад, тому, в цій MariaDB або в HDFS? Наприклад, прийшли волти годину назад і потім ще через годину. Чи в Redis будуть волти, які були минулі, чи вони відкинуться в цей час? В Redis є вся актуальна інформація, яка нас цікавить на даний момент. Тобто по тих кампаніях, які зараз ідуть, і по тих кампаніях, які завершили. Тобто теоретично, якщо взяти Lambda Architecture, от Redis у нас виступає і сервінг-леєром, і спід-леєром. Просто в нашому випадку ми використали для цього один і той самий сторідж. От. А то все на одні машини так і далі. Про це я зараз ще так само розкажу. Тобто оригінально можна вважати, що воно все крутиться фактично на одній машині. Насправді, якщо впаде Redis, то все відпало. Ну, так. Тобто, локально там будемо будете збирати дані? Ну, збирати дані будемо, так. Тобто, ми дані не втрачаємо, просто система є, ну, фактично, офлайн. Коли впаде, то все, ви там декілька разів втратили, у вас же не мегабайт. Ну, ми їх реально не... Голоси не втратяться, вони ж на базу приходять. Так. Добре. Цей batch layer, тобто основна його особливість, давайте ще тут покажу, що він immutable append only data store. Тобто це є його ключова функція. Ми туди тільки складаємо дані, і ці дані звідти вже нікуди не зникають. Це наше там первинне джерело даних. Інша особливість його те, що ми по ньому робимо, скажімо, пакетну обробку. Тобто ми беремо всі дані, вибираємо звідти тільки ту інформацію, яка нам, скажімо, там, цікава, корисна на даний момент, і складаємо в якусь батч-в'юшку. А ця батч-в'юшка потім попадає в сервінг-леєр. І основна функція того сервінг-леєра – це те, що в нас є точкові вичитки, точкові квері по тих батч-в'юшках. Тобто ми вже як кінцеві користувачі маємо вичитати от саме конкретну інформацію, яка цікавить нас в даний момент. Так само особливістю є, яка дуже спрощує цей сервінг леєр, то, що апдейти в цей леєр відбуваються тільки батчами. Тобто нема там, що ми там три рекорда читаємо, із них два рекорда апдейтимо, такого нема. Це дуже спрощує сам цей леєр. Тобто, якщо в нього приходять дані, фактично дані в нього приходять всі зразу. І, ну от, то, що я кажу, нема рендом врайтів, і це критична річ для цього леєра. Так. Називається рембо, ну що, синхронно відбувається?
Рендом це точковий. Ні, я маю на увазі лямбда архітектура. Тобто воно асинхронно відбувається, тобто ти передаєш у тебе там був код і передаєш view. Давай я вернуся. Тому що воно асинхронно відбувається, ця вся історія. Типу там ти передав бач-view паралельно. Так. Давай ще тоді ще вернуся до тої картинки ще раз. Дивись. Оце от, це стандартний Data Processing Pipeline. Тобто ми складаємо всі дані, скажімо, в Hadoop. Після того потрібні дані вигрузили, скажімо, там, в Cassandra. Або просто тут заюзали Hive, щоб їх поквиряти. Але щоб звідси попасти, дані попали сюди, може займати, там, скажімо, досить тривалий час. Там в кого 2 години, в кого 2 доби, в кого там 15 хвилин. А тут користувачі хочуть актуальні дані. І тому от в лямбда-архітектурі додається цей леєр, який може компенсувати лейтенсі оцього стандартного процесінгу даних. Ще раз, подумайте про вибори, я не знаю, мені особисто аналогія з виборами дуже допомагає. Тобто спід леєр, він просто temporary, якби прослойка, щоб задовільнити цей load на ці big дані, які зараз є. Так, тобто Тарас зараз сказав таке ще ключове річ, що ті дані, які є на спід леєрі, вони тимчасові. Вони фактично живуть тільки той час, поки оці два попередні леєра порахують точні результати. Так, вернутися до картинки? Не обов'язково. Ну, тоді. Я розумію цю лямбда концепцію таким чином, що real-time report, він містить не тільки дані від спід леєра, так? Ну, бо ExitPol... Давай таки я картинку включу, тому що так буде простіше. Так. ExitPol – це фактично тільки сирі дані від спідлеєра, так? І вони не включають в себе жодних бач-даних, жодних офіційних даних, так? Це даних там ЦВК. Окей. В лямбда-архітектурі, моє розуміння, воно може бути неправильне. Там real-time report, він містить частину даних, pre-computed, які вже є в бач-леєрі, так, вже пораховані, плюс дельта, яка віддається спід-леєром. Саме ні. Тобто спід-леєр рахується тільки, от як я показав, тільки по тих даних, які були в тому спід-леєрі, плюс нові дані, які туди прийшли. А, окей. Якщо тобі треба, скажімо, отримати змержені дані, то, в принципі, ця кверя, бач, тут намальована, вона йде і в цей леєр, і в цей леєр. Тобто в нашому випадку ми це вирішили тим, що в нас є одна база, грубо кажучи, Redis, який відповідає на всі квері. В принципі, теоретично може бути такий випадок, що в тебе два різних стора, це один, в який за serving layer, один за speed layer відповідає. І ти це роздаєш з двох сторів і просто мерджиш потім результати. По аналогії з виборами можна вважати, що у нас є враховані дільниці. І ми маємо по них точні дані. І є деякі дільниці ще з екзит-полами. Починається комбінація з тих даних і з тих даних. Та. Тобто дані... спід-леєр дає невалідну інформацію? Так, тобто тут ще є така особливість зараз, як... Давайте тоді зразу перейду до спід-леєра. Це забезпечити low latency read set updates. Тобто, щоб юзери як можна швидше отримали інформацію. Інша його особливість – це то, що в нас фактично всі обрахунки йдуть incremental. Тобто ми не рахуємо, ми не можемо на спід-леєрі мати, знову ж таки, всі дані, щоб порахувати, скажімо, там, кількість голосів. Ми маємо тільки, от, скажімо, голоси, які прийшли за останню годину. Ми їх додаємо до того, що ми перед тим порахували ще за годину, і кажемо, от у нас такий результат. Тобто, відповідно, тут можуть бути якраз обрахунки з похибкою. Це частково, чому я згадував про HyperLogLog, тому що він швидкий, але він не вимагає дуже великих об'ємів пам'яті. От, і, наприклад, в нашому випадку можна було би HyperLogLog-ом рахувати живі кампанії, а всі кампанії, які закінчились, рахувати, складати вже, скажімо, там, в мапу чи в сет. Наприклад, та сама голосувалка. Угу. Видно, вона дає в один момент, що, наприклад, тисячі людей проголосувало. Потім якась валідація перевірила, що з тих тисячі людей тільки 100 були невалідні, тобто з одного юзера. Так. І далі воно буде показувати 1000, 1001, 1002. Так, тобто на цьому леєрі так. А в ітозі вийде, що проголосувало там 900. Так. Тобто, а в кінці, коли кампанія закінчилась, у нас офіційно там, типу, червоний прапорець, стоп, фініш, всі приїхали, рахуємо правильно. Тому
порахували правильно, виявилося, що голосувало насправді троє людей, просто в них було, був великий клав. От. Що є в нас час початку і час кінця? Як робити таку валідацію? Якщо відкинути, ну в будь-якому випадку в тебе буде якийсь свій домен, і в тому своєму домені в тебе все рівно будуть якісь умови, які ти можеш прийняти. Тобто ти можеш деякі, скажімо, столерувати, чи як це називається. Тобто ти можеш закрити очі на деякі не дуже важливі фактори. Тобто правильно вважати, що якщо, наприклад, ну, я припускаю, що мої дані можуть бути годину навіть не валідні, але годину їх там оплюють, таким способом це можна підставити? Так. Тобто ти можеш вважати, ну кажу, тут цікавого, що оці алгоритми, які приблизні, то, скажімо, той HyperLogLog, він тобі не дасть менше голосів, ніж що там в загальному є. Можливо, в твоєму випадку це підходить, можливо, не підходить, але ну, це один з варіантів. Тобто так само ще вимоги до цього спідлеєра є, це що, ну, scalable і fault tolerant, це в принципі в сучасному світі всім зрозуміло. Ще з цікавого то, що цей леєр є складний, тому що нам треба робити інкрементальні обрахунки, але кількість даних, які ми на ньому тримаємо, фактично є ну, дуже маленька в порівнянні зі всіма даними, які ми маємо. Тому що реально ми можемо там тримати дані за останні, от тут за час процесінгу на тому, на тих інших леєрах, батч плюс сервінг, скажімо, там на 2 години лагає. Тобто ми маємо дані за 2 години. Але якщо робити це, скажімо, в більш надійний спосіб, то, наприклад, рекомендують тримати за 4 години дані. Тобто ми маємо дані за попередній період, який там пройшов, плюс ще один період. Просто щоб скомпенсувати те, що в нас там обрахунки можуть бути нерівномірні. Так. А як валідація? Бо я просто хочу не встиг на початок. Як валідація робиться? Вона, типу, перевіряє там якось по емейлу, да? Щось? Валідація в нас наразі ще в даному випадку по емейлу не додана. Тобто мається на унікальність юзерів, ми не перевіряємо. Ми перевіряємо просто, що от. Чоловік там користувач проголосував чітко в той період часу. Ага. От, Можна ще питання? Так. Скажіть, а дивіться, реквести юзерів взагалі ніяк не трекались? Тобто може бути такий кейс, що я один юзер, зробив до вас 5000 реквестів, тільки один правильний. Тобто виходить, що похибка в швидкій, ну тобто в цьому швидкому леєрі, похибка буде дуже велика. Буде 5000 голосів, а після обробки буде один всього. Та. Хоча б якийсь є там тобто, трекінг, який хоча б вона кікне там після 3 реквестів і скаже, що вони голосують. Потім обробити і дати більш-менш чіткі дані. Це можна зробити, але я ще раз вернуся до того, до цілей проєкту. Це є R&D-проєкт з фокусом на технології. Тобто ти фокус у нас був якраз на саме спробувати, як ці технології працюють. Тобто зараз цей проект ще продовжується, і не виключено, що ми якраз потім перейдемо до такого цікавого питання, як дійсно перевірки унікальності користувачів. Це просто ну, деяка іна, дещо інший алгоритм. Тобто той кейс, який ти кажеш, в нашому заімплементованому випадку, та, це повністю валідний кейс. А все ж таки, що розуміється під fault tolerance для спідлеєра? Fault tolerance до спідлеєра, що він не може просто так взяти і зникнути. Тобто в тебе там досить надійна там, кластер якихось машин. Тобто це, скажімо так, виключно з точки зору деплойменту? Так, з точки зору деплойменту. Тобто, скажімо, ну, для спідлеєра рекомендують використовувати, скажімо, виходить, що там, можна використовувати Касандру, скажімо, складати то все в Касандру. Тобто цілі, які забезпечує нам лямбда архітектура, тобто виходить, є в нас стійкість, fault tolerance, є scalability, є якесь узагальнення того, що ця архітектура підходить до різних типів задач. Є можливість розширення тої архітектури з точки зору самої функціональності легка, тобто, ну, нема такого, що щось нас там обмежує. Є одна з цілей так само, як легка підтримка. Тобто тут найскладнішим з того всього є той спідлеєр. Все решта в нас все записав, прочитав. Причому в основному записав великими пачками і читаєш. Дебагабіліті, під цим розуміється те, що ми можемо дуже легко відтворити будь-який випадок. Тому що в нас є всі історичні дані, і ми можемо дійти до того, коли ж сталася якась незрозуміла ситуація. Ну і так як спідлеєр нам дозволяє робити low latency reads and updates, то це так само дуже круто, то чого нема в звичайних
ну, в тій звичайній архітектурі обробки даних. Ну, тобто, ще раз, Batch Layer зберігає всі дані, на Serving Layer ми вибираємо тільки ті дані, які нам потрібні. І тут у нас є Batch Computation. На Speed Layer ми рахуємо тільки по нових даних, які прийшли, і алгоритми в нас тут є інкрементальні. І самі дані з Speed Layer, вони з часом просто стають неактуальні, їх можна видаляти, тому що Serving Layer вже має ті дані як актуальні. Що саме лямбда називається? Мабуть, тому що це одна нога лямбди, це друга нога лямбди. Ну, от одна нога лямбди, друга нога лямбди. Так. А можна питання, а як моніторинг і health-check цієї системи? Ну, це вже під конкретними рішеннями. Тобто кожне з цих рішень має якийсь свій моніторинг, health-check. Плюс ще можна додавати... Загальними, як їх збирати, тобто якогось такого загального... Generalized рішення, як це зробили, не зробили, тобто там окремо, так, моніторинг. Окремо моніторили, так, health-check, там, MariaDB, окремо. Зараз я ще трохи про це розкажу. Єдине, що таких production metric ми не виставляли ще. Тобто до цього ще не дійшли. Так, там було ще питання про те, чи то в нас було все на одній коробці. Так, спочатку було якось отак. Все на одній коробці. Все склали, попробували, біжить. Ну, після того треба пробувати, як ми це можемо розширяти, якщо дати більше заліза. Але, ну, спочатку давайте попробуємо там, скільки воно може витримати навантаження. Що там, найпростіше, що до нас приходять HTTP-реквести, відповідно, ну, Tomcat. Ми прооптимізували, в Tomcat є там дуже простий параметр, той thread count, його обробників, і від нього залежить такий перформанс. Тобто не завжди там, якщо виставити 5000 threadів або 2 threadа, невідомо, хто з них буде краще справлятися з тим лоадом, тому що воно залежить від часу обробки реквеста. Ну, ми потестували, в нашому випадку вийшло, що 500 threadів в нас було найкраще. Але ми, ну, просто тестували. В даному випадку, тут я вернуся до тої картинки, де було, то, що всі з'їжджали в точку на 12 тисячах. Оці 12 тисяч, це просто є limitation Tomcat. Тобто Tomcat просто більше не вигрібає. На 12 тисяч одночасних користувачів він от падає до такого перформанса і все. Тобто bottleneck Tomcat виходить, так? Так, тобто bottleneck у нас був Tomcat. Ну, тому стандартна тема, як там ставимо load balancer. В нашому випадку це був H-proxy. Ну, такий цікавий, досить швидкий load balancer. Ми його виставили, ну, ось так якось. Тобто розкидали по кластеру. У нас було три сервака, які роздавали це все. Перед ними load balancer, всі вони спілкувалися. Redis у нас один був. Ми кластер Redis наразі не піднімали. Для Kafka, скажімо так, раді цікавості виділили три машини. Ну, але про це ще трошки згодом скажу. Тут нас зробили Galera кластер з MariaDB. От. І коли почали тестувати по load balancer, от це наша дев-машинка. Потім поставили load balancer, з одною машинкою прооптимізували 12 тисяч одночасних реквестів. Чудово, дві машинки після load balancer, вже щось там 22. Тобто тут стовпчиками це кількість, скажімо так, пропускна здатність кластера, а зеленим це то, скільки нам дає додавання машинки в кластер. І тут є цікаво, що от друга машинка, вона в нас десь додала тільки 0,8 перформанса, не одиничку. А третя машинка ще дала от там десь ще чуть-чуть менше. І тут цікаво було, що при 6 машинках от нас пропускна здатність цього кластеру була менша, ніж 3. Тобто тут так само це досить цікавий момент того, що просто так додаючи машинки в кластер, це не факт, що ви отримаєте кращий перформанс. Може просто дорожче платити будете. Так. Стосовно цього, що ти сказав, може там є зміст уже тоді ставити load balancer на сервіс леєрах, типу там? Можливо. І ще питання, а от H-proxy, а от цікаво просто, ну, там, чимось він за Nginx там вважається кращий? В нашому випадку ми пробували поставити спочатку Nginx як load balancer, але оця штука була десь отут, чи навіть отут. Тобто у нас було десь приріст 0,6 чи 0,7. Тобто Nginx в нашому випадку, можливо, ми пробували його не конфігурити, але він з'їдав там чуть ли не 30% перформансу. Це було, ну, досить неефективно.
От, а коли ми перестали тестувати, ми моніторили так само CPU і memory usage по коробках. І вийшло, що H-Proxy в кінцевому випадку з'їдав 95%, оскільки він single процес, він з'їдає весь процесор і далі воно не їде. Відповідно, з цікавого, що от H-Proxy зайнятий наповну, Tomcat зайняті наповну, тут 4-ядерна машинка, Kafka відпочиває. От. Ну, Redis так, чуть-чуть працює. От. І відповідно, в нашому випадку вийшло, що load balancer зразу ж став вузьким місцем. Хоча насправді, коли я починав це тестування, я думаю, давайте так зробимо, щоб загрузити Kafka. І не вийшло. Ось, добре, тобто, що ми отримали? Ми отримали experience. Ми отримали experience в тому, що от у нас появилася лямбда архітектура. Тарас любить такий анекдот про мама у мене одна. От тепер у нас теж лямбда у нас одна. От, ми отримали experience в тому, що ми навчилися оптимізувати і скейлити кластер. І ми отримали дуже класний тім, який дуже легко працював з тими всіма технологіями. От. Ну, тім був з досить сіньор людей, і це було цікаво і приємно. Скільки часу зайняло вам цей тим? Це десь в сумарному порядку 2 місяців. А скільки людей? Людей від 3 до 5. Угу. От. Ну, технології ми як там, отримали цілий зоопарк технологій. От. Тепер, якщо нас питають, чи маєте ви в компанії досвід, кажемо, маємо, і кажемо, можемо навіть вам щось показати. От. Може, я щось пропустив, а в кінці куди дівся HDFS? Тобто... HDFS зараз в роботі. Тобто я от тут зараз ще раз вернуся сюди. Тут така... Ай, ні, це дуже далеко. Марії, так? Так, HDFS замість Марії, і він просто зараз, ми от саме в цей тиждень над ним йде робота, то що додавання HDFS-а. Результатів ще нема по ньому. Так, по ньому ще результатів нема. Тобто, кажу, в планах поміряти лейтенсі по тому, як воно все класно процесить. Можливо, як там зауважували, що попробувати на цьому спідлеєрі якийсь стрімінг, ніби там Spark стрімінг або щось таке. І, ну, і далі розвивати це. З важливих речей, які би я хотів відмітити тут, тобто, деколи в часто в розподілених системах маленькі зміни мають великий вплив. Тобто, як ото додав одну ноду в кластер, а воно нічого не дало. Або там додав просто чергу, і перформанс зріс в 2 рази. І тому кожен раз потрібно вибрати якісь метрики, які є важливі, важливі, робити бенчмарки і оптимізувати по тих метриках. Все.